житловий комплекс «Парус Парк» на Кульпарківській, 63. Нова архітектура стилю та комфорту. Будинок, на який ви чекали. Деталі на paruspark.lviv.ua. Таки загасили. Завдяки авіації вогонь у Грибовичах вдалося локалізувати. Пожежники приборкали вогонь на сміттєзвалищі і тепер шукають останню жертву лавини непотребу. Через Грибовичі потерпає не лише Львів. Нікуди подіти відходи і довколишнім селам та містам. Сміття Жовка та району вивозять тишком-нишком, куди саме не називають, аби не спровокувати протесту. Скуштувати солдатської каші старшокласників запросили в гості до десантників. Учням показали зброю, відкрили казарми і розповіли, як відбувається навчання. Вітаю! Про події п'ятниці, 10 червня, у головних новинах Львова. За два дні літаки з неба скинули 376 тонн води, і це дало результат. Пожежникам вдалося таки приборкати полум'я. Над горою непотребу ледь підіймається дим. Та наземні команди пожежників далі працюють. Осередки вогню гасять півсотні людей за допомогою 5 стволів. Небезпека для пожежників таки існує, але вже незначна. Гора стала пологішою, тому тут ще в четвер по обіді рятувальники відновили пошук працівника ЛКП, який, вочевидь, теж опинився під завалами сміття. Проблема в тому, що вони після нашої проливки виникають в інших місцях, тому цей процес наразі триває. Єдиний шлях – це засипання їх землею. Якраз наверху працює комунальне господарство, зокрема їхні два бульдозери, які постійно нагортають землю, яка сувається по схилу, тим самим вони відсікають доступ кисню. Львів не тоне у смітті, але труднощі з вивезенням таки є. Все через людей, які навмисне блокують ввезення львівського непотребу на сміттєзвалище Львівщини. Зараз 50% контейнерів є переповнені, але у місті тривають перемовини з організаціями, які готові приймати відходи. Нагадаю, днями відбулась зустріч із мерами міст Львівщини, і 35 із них погодились допомогти Львову у цій ситуації. Дві організації, які не справляються з вивозом сміття, і тому є майданчики переповнені. Якщо говорити в відсотковому відношенню, то відсотків 50 майданчиків в місті Львові є переповнені, на превеликий жаль. Львів не єдине місто, яке має проблеми із відходами. Села і містечка, які теж вивозили своє сміття до Грибовицького полігону, тепер пробують самі собі дати раду. Адже після закриття найбільшого сміттєзавалища Жовківський, Кам'янка-Бузький та Пустомитівський райони теж не мають де скидати відходи. Наша знімальна група виїхала за кількадесят кілометрів від Грибовича, аби подивитись, чи не потопає область у смітті. Село Сопошин, Жовківський район. Пан Ярослав знає, як собі дати раду зі сміттям. Сміття таке. Легенький папір, що вчу до бабі п'єсу палю. Якісь продукти чи щось то маєте кому кинути, з'їсти там? Є на то свиня, на то є корова, і воно так йде. Мешканці збирають сміття в спеціальні контейнери. Дали нам ящики, ми вивозимо, кидаємо в ящики мусор, понеділок, два рази в місяць вивозимо мусор. Приїжджаю в понеділок, така мусора машина, і викидаю мусор в машину і десь вивозить. Чи приїде цього понеділка після трагедії на Грибовицькому сміттєзвалищі? Адже туди й вивозили сміття, невідомо. Чи знаєте, як собі раду самим дати? Знаємо, буду палитись, папір буду палити, а щось таке, як буде вже, я знаю, будемо закопувати, як колись закопували. Сад повністю закопаний в смітті є. Усі населені пункти – Жовківського, Кам'янка-Бузького та Пустомитівського районів – вивозили своє сміття до Грибович. Частково це робили Яворівський та Городоцький. І от коли закрили, райцентри поспіхом взялися шукати альтернативу. Це Жовква. До Грибович свого часу звідси вивозили щодня 8 машин сміття. По трагедії допомогти погодилася Раваруська. Щоправда, приймаючи лише по 2-3 сміттєвозки. Та тамтешні мешканці запротестували. Міський голова терміново шукає інших партнерів. Петро Богданович домовляється, поїхав з іншими міськими головами, щоб наше сміття прийняли на їхнє сміттєзвалище. З якими міськими головами можеш говорити? Не можу. Чому?
Ну, тому що якщо ми зараз скажемо, люди вийдуть і не будуть нас пропускати. Вони, як сказали в РАВі, ваше сміття – це і ваші питання, і ви собі вирішуйте самі. Нам в РАВу не возить. Так люди казали? Так, люди сказали. Так. Вивозять відходи поки що від багатоповерхівок. Інших мешканців просять потерпіти. Наразі звернулися з проханнями до Волі Висоцької, Нової та Старої Скворяв, аби там прийняли їхні сміття. Та вже отримали дві відмови. Оксана Синишин, Юрій Герасимов. Головні новини Львова. Водій маршрутки насмерть збив дитину. Фатальне ДТП сталося у центрі Львова близько 17-ї години. На перехресті вулиць Шотароставелі і Зеленої. Водій маршрутки 3А наїхав на 5-річну дитину на самому пішохідному переході. Дівчинка йшла з бабусею і старшою сестрою. Свідки стверджують, що дитина вибігла на дорогу. На місці трагедії зараз працює поліція, опитують свідків та водія. Він повернув, вдарив. Я вже бачив, як він протягнув дитину з задніми колесами. Людей море стояло. А крик був страшний. Крик страшний. Він не зупинився, поки люди його не спинили. Він іде цапнув, і бабуся витягнула дитину. На Львівщині нарешті впіймали викрадача дітей. Йдеться про історію, яка мала початок ще взимку цього року. На сам святвечір нелюд викрав двох дівчаток – 9 та 10 років із Дублян, що поблизу Львова. І все це сталося той час, коли дружина кіднепера була вагітною. Сьогодні тут зелено, а на святвечір поміж могил гуляв вітер та крик дівчаток. Нелюд затягнув її на цвинтар. Молодша дівчинка спромоглася втекти, старша з рук нелюда не вирвалась. Була тільки в нижньому одязі, кричала та дитина чи плакала. Були в той час на цвинтарі і підійшли туди, і той мужик злякався, втік, а дитину визволили. Бо якби то був, напевно, не святий вечір, зима, то би невідомо, що було з тою дитиною. Викрадач своїх жертв знайшов ще по обіді, пригледів дівчаток на майданчику. Діти возилися на санчатах, коли Роман розповів їм про гору іграшок, які начебто хтось розкинув в лісі. У школярок загорілися очі, і вони пішли за незнайомцем. А викрали їх просто за два кроки від власних осель, тож досі тут пильнують за кожною дитиною. Я б його, не знаю, на яке найгірше може бути покарання. Тобто я не можу собі уявити, як то так може, щоб така людина, як то людина, щоб таку дитину вчепитися. Від дому дівчатка відійшли аж на 5 кілометрів і лише тоді зрозуміли, що не іграшки чекають під лісом, а тортури. Роман зв'язав школярок і тримав на морозі 4 години. Що він робив з дівчатами і як одній з них вдалося втекти, у поліції наразі не знають. Що їх було утримувалось в даному районі біля ялинок. З дівчатами працюють психологи, ми намагаємося їх не надто нагружати нашою допитливістю і недокучливістю, тому що, зрозумійте нас правильно, це є діти. Під час допиту зловмисника особа не пояснює ніяк даних дій і відрікає все, що йому було пред'явлено. На нелюда поліція натрапила дуже швидко. Він був підозрюваним, адже вже мав судимості за педофілію. Та схопити і посадити за грати не вдалося через брак доказів. У селі, де живе педофіл, про нього нічого доброго не говорять. З дитинства він щось там міг її навіть качати, писяти, щось там мордувати. Ходив по селі, і навіть діти боялися трошки. То мами виходили на дорогу до дітей, до школи, бо навіть за своєю пару разів виходила у мене дівчинка 10 років. Та коли нелюд викрадав чужих дітей, в його власній оселі чекали на появу його дитини. Дружина Романа була вагітна, про це розповіла мама збоченця. Втім, на камеру спілкуватися не захотіла. Дитину він був дуже добрий. Нічого я зараз говорити не буду. В мене народилася внучка, і я зараз в такому стані, що я абсолютно нічого говорити не буду. Зараз педофіл перебуває за ґратами. Якщо суд визнає його вину, він вийде на волю через 15 років. А от чи втратить він право називатися батьком своєї доньки – невідомо. Ірина Папірник, головні новини Львова. Мінус одне перехрестя. Із понеділка стрийську Франка. Водіям доведеться оминати. Ділянку закриють на ремонт до 12 липня. Це остання частина дороги, яку потрібно реконструювати, перш ніж запустити трамвай на Сихів. Відтак, громадський транспорт курсуватиме за зміненим маршрутом, а 25-й тролейбус тимчасово припинить роботу. Так, автобусні маршрути номер 35 та 44 об'їжджатимуть ремонтні роботи по вулицях Франка, Вітовського та Сахарова. 18-й виїжджатиме на стрийську по Шотароставелі, Вітовського та Героїв Майдану, а 3А поїде по Шотароставелі, Кубійовича, Свінцівського та Чмоли. Попри те, через тиждень водіям обіцяють полегшити життя та відкрити ділянку біля польського консульства. Там роботи буде до півтора місяця часу, може менше навіть.
Необхідно буде провести заміну комунікацій, поставити нову замайну колію, переукласти бруківку. Цей транспортний вузол є складним, і ми постараємося якомога швидше його відкрити, щоб не створювати незручності в зв'язку з проведенням ремонтних робіт. І ми вирішили, на 3А маршрут ми додаємо по дві машини на час пік з 7.30 до 9.30. Там у нас курсуватиме 14 машин плюс дві машини на час пік. І вечірній час на час пік додаємо дві машини з 17.30 до 19.30. У суботу зранку гарячий душ. Більшість львів'ян у суботу отримають нарешті гарячу воду. Можливо, до частини будинків її подадуть ще у п'ятницю ввечері. Не пощастило лише сихівчанам. Їм гаряче водопостачання обіцяють із наступного тижня через заміну тепломережі біля верхнього шувару. Загалом під час гідравлічних випробувань тепловики виявили 83 великі прориви та понад 100 менших. Тому й довелось відтермінувати відновлення гарячого водопостачання. Сьогодні вже розпочали запуск необхідного обладнання. Гаряча вода буде в усіх районах, крім Сихова. Щоправда, у нічні години гріти води не будуть. Так тепловики заощаджуватимуть газ. У гості до ВДВ. Високомобільні десантні війська у п'ятницю відкрили двері для учнів та вчителів предмету «Захист вітчизни» з усієї області. Військові не лише показали зброю та техніку, але й провели екскурсію у казармах та своєму музеї. Учнів, яких зацікавила екскурсія, частиною виявилось небагато, але старшокласники спостерігають за військовими з цікавістю. Найперше підходять до столів зі зброєю. Тут її можна не лише потримати, але й спробувати скласти. Ось старший водій роти розповідає про гранатомет. Залужується лента, закривається, заряджається. Ось, це дуже просто. Різко на себе. Відпустили. І все. Стрільба йде. Можна в такому положенні вести стрільбу, можна сидячи, ноги так, можна з колін, це вже залежно від обстановки. А ці хлопці показують, як можна захистити себе та інших з допомогою прийомів рукопашного бою. Яка ж десантна бригада без десантників? На тренажері спуск з вертольота. З десяток парашутистів показують, як треба правильно стрибати. А поруч військові розповідають, з чого складається парашут. Допитливим навіть дозволяють приміряти десантний реманент. У мене сестра скакала давно, мені казала, що це дуже круто, класно, я хотів пробувати одягнути. Хочете сюди на службу? Та хотів би. Хотів би, так. Можна попробувати. Заводять учнів і в казарми. Ці покращеного типу, бо мають три ліжко-місця. Окремо кухню, де є плита та холодильник. Ще ванна і туалет. Такий мінімалізм дівчатам до вподоби. Думаю, що мені вистачало таких умов. Чи не потрібно дуже багато речей, я так думаю. Взагалі собі уявляєте от, службу тут, навчання? Я ні. Я, можливо, трошки уявляю. Я не уявляю. І не хотілося б тут? Ні. Ні. А мені було б цікаво. Важливо показувати частину не лише хлопцям, але й дівчатам, розповідає керівництво. Адже тут є багато жіночих спеціальностей. Військову службу за контрактом на даний час проходять як жінки, військовослужбовці, так і чоловіки. За спеціальностями зв'язківців, військових медиків, це стосується військової повара. Є інші спеціальності, які опановують жінки, снайпери. Такі зустрічі з учнівською молоддю військові хочуть зробити частішими. Ірина Панчишин, Володимир Квятковський. Головні новини Львова. Дивіться наші новини також в інтернеті на порталі Західне ТВ. Далі про економіку, культуру і спорт. А мені час прощатися. На все добре. Щасти вам.
Вільних коштів на депозиті місто не має. У львівській ратуші розповіли про кошти, які лежать у банку, і про те, чому їх неможливо використати на будівництво сміттєпереробного заводу. Зараз на депозиті розміщені гроші, які щомісяця надходять до бюджету розвитку і призначені для розрахунку з підрядниками за виконані у місті роботи. Але цей розрахунок відбудеться восени, коли завершаться ремонти, які тривають зараз. Чого ці гроші мертвим грузом повинні лежати у нас на рахунку? Ми просто, вони так само вільні, віддаємо в банк їх під депозит. І двійна користь. Перша користь – це те, що гроші працюють взагалі на економіку. І друге – приносять чималенькі доходи для міста. За 5 місяців завдяки депозиту місто заробило 25 мільйонів гривень. Але при цьому кошти на банківському рахунку є лише тимчасово вільними. І тому перебувають в постійному користуванні. Ми кожен день додаємо і кожен день забираємо. Сьогодні 5 днів назад могло 400 бути, зараз 600. Через 4-5 днів нам треба платити заробітну плату буде. Може, з кимось треба зарахуватися вже з підрядниками. Ми те, що забираємо, і вже буде знову, може, 500, може, 450. Банк для депозиту місто обирало за конкурсом виключно серед державних фінансових установ. «Укргазбанк» запропонував найвигідніші умови – 20,1% річних. Львів на вихідні представляє торговий центр «Три слони». Карпатські гори надихають, особливо художників. У Львівському палаці мистецтв відкрили масштабну виставку кількох десятків митців, які малювали на пленері «Максим» у Славському. На одній експозиції – твори 48 авторів із України, Литви, Ізраїля. Між ними – найповажніші метри живопису. Як от Олексій Поляков із Донбасу. Спочатку, після рідних індустріальних пейзажів, він не міг надивитися на зелено-сині гори. І закохався у цей чисто серце і душі, у цей край, не думаючи нікого, і всіх колег, які стали львівські художники, з других стали моїми товаришами. Та й для місцевих горян за роки з'їздів митців уже перестали бути екзотикою люди з мольбертами. Виносять нам каву прямо статтю, виносять до етюдників, говорять з нами. Вчора пирожки ми їли із вишнями. Уже 9 років художники із десятка країн злітаються до Славського на пленери «Максим». Хтось залазить на високі гори і малює просто небо пейзажі. Інші ховаються в альтанці і пишуть портрети місцевих дівчат у бойківському строї. Хтось набирається карпатського колориту у мистецькій тусовці, аби потім у майстерні сісти за мольберт. За ці роки пленерів Славське уже стало богемним осередком, такою собі творчою меккою. Найбільше, що мені подобається, це те, що ми впродовж цих років згуртували навколо славських пленерів таку плеяду людей, які не є тільки, скажімо, професійними живописцями, а це і мистецтвознавці, це і поціновувачі, які приїжджають, постійно підтримують художників, як морально, так і матеріально. І сформувалася вже така, скажімо, плеяда людей, яка перебуває на одній хвилі. Є трійця, яка не пропустила жодного пленеру. Це Косар, Стогнут і Манюк. Абсолютно всі пленери я відвідував. І зараз, завтра знову їду. У мене постійний там пленер вже, в принципі. Справа в тому, що зараз якраз і квіти розцвіли, а я зараз щось от полюбив особливо натюрморти робити. Ну, я думав, що то буде, може, якесь одноразове таке явище. Але наразі з цим художником процес іде і по сьогоднішній день. Так що він розвивається, з'являються нові художники. Мусите поквапитися, аби побачити у межах Львова Карпати на полотні. Бо виставка триватиме лише 2 тижні. Марічка Крижанівська, Роман Миленький, головні новини Львова. Все для дому та затишку у ньому ви знайдете у торговому центрі «Три слони». Меблі, оздоблювальні матеріали, килими, світло, декор, керамічна плитка та сантехніка від кращих виробників. Моє шанування, головні спортивні новини міста до вашої уваги.
Атмосфера євро у нашому місті. Перед Франковим університетом відкрили фан-парк, де можна буде переглянути майже усі матчі континентальної першості із футболу, окрім поєдинків за участю збірної Росії. Нагадаємо, Єврочемпіонат стартує сьогодні з поєдинку Франція-Румунія о 10-й вечора. Львівська фан-зона розрахована на 5 тисяч глядачів. У перерві між таймами своїми враженнями ділитимуться футбольні експерти, медійники та гравці. Зокрема, нині гостем буде журналіст Іван Яремко. Також відвідувачів розважатимуть майстер-класами із вуличних видів спорту. Заняття триватимуть із полудня до 15:30. А кожних вихідних відбуватимуться автомобільні драйв-тести. Для вболівальників з особливими потребами облаштують спеціальні місця. У нас буде символ фан-парку. Це є попугай Гоша, який вже став відомим під час Євро-2012. Це львівський попугай, який робив прогнози в рамках фан-зони до Євро-2012. Тут буде драйвово, тут буде багато людей, і ми будемо гучно вболівати за нашу команду і так само за команди інших країн. Тут цікавіше, тому що тут більше людей, тут адреналін, а вдома просто сидиш, дивишся і їш щось там і п'єш. Хороші новини від львівського «Динамо». Наші ватерполісти здобули першу звитягу у серії плей-офф національної першості. У Харкові вони взяли верх над місцевим слобожанцем. До кінця третього періоду господарі вели із рахунком 8-5. Однак остання чверть перевернула все з ніг на голову. Динамівці буквально вирвали перемогу з рук слобожанця 9-8 на користь львів'ян. Проте поки що харків'яни мають перевагу у серії плей-офф. Вони двічі були сильнішими за підопічних Ігоря Зінкевича. Наступна гра стартує сьогодні о 9-й вечора. Боротьба за чемпіонський титул триватиме до трьох перемог однієї з команд. Команда «Динамо» забиває. Готуй сани влітку. У Львові стартувала першість області зі санного спорту. І відсутність снігу учасників зовсім не лякає. До звичного обладнання додали ролики. І ось вони вже готові вийти на трасу. Як усе це виглядає, бачили наші журналісти. Це Божена, їй 8 років, і вона дуже мріє відчути супершвидкість на зимовій трасі. Однак перед цим мусить добряче повправлятись на санкороликах. Хоча дівчинка тренується лише 2 місяці, уже опанувала деякі премудрості ремесла. Треба лягти і керувати, а якщо ти просто руки отак відположиш, то можеш руки трошки боліти. Якщо руки будеш тримати на таких от на сітки залізячки, то ти за руки не будуть драпатися. Першими силами міряються дітлахи. Єдине, на що звертають увагу судді при оцінюванні час, за який малеча долає дистанцію. Щоправда, не варто торкатися фішок. Вони гальмують транспорт і віддаляють спортсменів від перемоги. Довжина в нас є різна. Для самих молодших ми трошки знизу катаємося, це близько 500 метрів. Група «С» буде ще вище, це буде десь близько 600 метрів. Ну і самі старші, то буде саме верху у нас їздити, тобто це близько 800 метрів. На асфальтовій трасі маленькі санкарі розвивають середню швидкість 13 метрів за секунду. Усі страхи легко усувають зі свого шляху. Як тільки починав тренуватися, страшно було трохи по такій? Трошки. А як переміг цей страх? Я почав їздити, просто взяв, надів шлем, взяв, сів і просто дивився вперед. З'їжджати тут файно, і тут кубки вигравати, медалі, грамоти. За нагороди спортсмени змагаються в особистому та командному заліках. Команді ліпше змагатися, тому що тобі допомагають і ви разом отримуєте всякі призи. У суботу діти передадуть естафету своїм старшим колегам. Тож буде ще більше емоцій та духу боротьби. Марічка Думич, Роман Миленький. Головні новини Львова. Це все найцікавіше, що трапилося у світі львівського спорту сьогодні. Для вас ще далі традиційно курси валют і прогноз синоптиків. На все добре, тримайте себе у формі. Надійність захисту вашого майна від групи компаній Colex. Ми пропонуємо системи безпеки та надійну охорону об'єктів.
житлові комплекси «Екодім». Сучасні технології, практичні інновації та розумні ціни від надійного львівського забудовника. «Екодім». Квартири та пентхауси у Львові. 247 0007. «Екодім.ком».